Трамп відступає. Така новина з'явилась буквально у ці хвилини. Рекордний шатдаун у Сполучених Штатах може нарешті припинитись. Нагадаю, сьогодні вже 35-й день зупинки роботи американського уряду. Ще вранці політики припускали, що це може тривати аж до весни. Сотні тисяч держслужбовців без зарплатні. Заблокована робота тисяч установ, від музеїв до аеропортів. Трамп навіть погрожував опонентам надзвичайним станом. Це був для нього єдиний спосіб отримати гроші на будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Суперечка через цю стіну, власне, і спровокувала шатдаун. Теоретично, таке право у президента є. Він може скористатися надзвичайними повноваженнями, щоб забрати близько 7 мільярдів доларів із бюджетів Міноборони та інших відомств. Стільки потрібно, щоб хоча б почати реалізацію улюбленого антиміграційного проекту Трампа. Але на практиці надзвичайний стан, якщо його ввести з такою відверто політичною метою, значно посилить кризу влади. Опоненти погрожують президенту судом. Отже, зараз Трамп пропонує призупинити шатдаун на 3 тижні до 15 лютого. Ну що ж, побачимо, яким буде остаточне рішення.